Студент Олександр Люттов зник у січні минулого року. Через 2 місяці його тіло знайшли в підвалі одного з будинків. Невдовзі затримали 3 підозрюваних. У травні, після досудового розслідування, справу про вбивство 20-річного студента було передано до суду. На сьогодні можна констатувати, що особливого розвитку вона не набула. В процесі розгляду одного із суддів колегії закінчився 5-річний робочий термін, і його мав замінити інший суддя. Процес мав продовжитися чи початися наново. За вимогою підозрюваних від минулого засідання, справа розглядається з самого початку. Тобто знову буде оголошено прокурором обвинувальний акт, знову буде з'ясована позиція обвинувачених, знову буде визначено порядок та обсяг дослідження доказів. І далі за процедурою. У кримінально-процесуальному законодавстві не існує термінів розгляду справ. Є поняття «розумні терміни», а вони індивідуальні. Ця справа цілком об'єктивно розглядатиметься тривалий час. Тим більше, що через рік після вбивства хлопця розгляд справи починається наново. Допит затриманих в судовому засіданні ще не проводився. Але вони досить активно заявляють певні клопотання, висловлюють свої міркування з тих чи інших процесуальних питань, задають питання особам, які допитувалися до цього в судовому засіданні. Тобто користуються своїми правами. Минулого засідання суд задовольнив вимогу обвинувачених щодо проведення засідання в закритому режимі. Особливо молоді люди за ґратами були невдоволені присутністю ЗМІ на розгляді. Подібна вимога є законною і має на меті убезпечення учасників процесу, запобігання розголошенню особистих даних. Серед клопотань обвинувачених були ще інші прохання, як то надати письмовий стіл для зручності та перекладача з української на російську. Україна прагне, як держава, так побудувати певну таку гучну назву правової держави. Ми можемо суб'єктивно оцінювати ці прохання і клопотання учасників процесу, кожен з точки зору свого життєвого досвіду, але з точки зору права і з точки зору прав людини і стандартів дотримання прав і свобод громадян, які присутні в розвинених правових країнах Європи, це допустиме клопотання. Наступне засідання у справі призначене на 11 березня. Вікторія Сімкіна, Володимир Нестор. Цей день.